Привіт! Сьогодні я проїду свій останній відрізок по Чилі, на якому, зокрема, потраплю в давнє індіанське місто. Це «Двоколісні хроніки 2020». Я покидаю Каламу і рухаюся на північний схід в напрямку болівійського кордону. Відразу за містом знову потрапляю в обійми пустелі Атакама. Дуже класний вітер дме мені прямо в спину і просто підштовхує мене. Я зараз їду зі швидкістю 32 км за годину. І практично з такою самою швидкістю, як вітер. Тому що я його майже не відчуваю. Хоча насправді я зараз їду на підйом, хоч і невеликий, але все ж вгору. Бо наступні 100 кілометрів це буде такий плавний, поступовий підйом приблизно на 1200 метрів. Проїжджаю повз дуже незвичайне для мене місце. Здалеку це нагадувало просто сміттєзвалище таке. Але потім здивували хрести, отакі маленькі хрести. Я зрозумів, що це кладовище. Але яке кладовище? Могили занадто маленькі, вони якісь такі недолугі часом, просто насипані кубками каміння або грунту. Потім я зрозумів, що це кладовище тварин. Домашніх тварин, тому що на одній могилці я побачив зображення собаки і імена, написи такі як Тобі, Арана, Панда. Але чесно, я такого кладовища ще ніде не зустрічав, щоб настільки було схоже на людське кладовище, тобто з хрестами. Ну, тварини ж, вони ж не християни, я не знаю, але тут, напевно, так заведено. А оця могила взагалі трохи шокує. Ви бачите, це матрац, на якому залишились залишки, скелет якогось собаки. Але що найцікавіше, через дорогу від цього кладовища знаходиться церква. Це звичайний будинок, на якому намальований великий хрест. Ось такий під'їзд до цієї церкви. Я не знаю, що це за церква. Підозрюю, що це церква тварин, якщо таке можливо взагалі. Так, це справді церква, вона зараз зачинена, але через вікно там видно вівтар. Ну і оскільки вона знаходиться поряд біля кладовища тварин, а іншого кладовища тут немає, то я все ж роблю висновок, що це церква тварин. Довкола лише пустельна пустка. Пізніше цей факт справді підтвердився, і я відкрив для себе, що в деяких католицьких країнах є цілком прийнятним явищем хрещення домашніх тварин. Ну і відповідно ховають їх теж, як весь християнський люд. На цьому шляху мені трапились два місця з живою природою і людьми. Перше – це невелике село в долині ріки. Проїжджаю невеличке село, яке знаходиться в оазі. В справжній оазі. Тут навіть дерева є, дивіться. Ой, тут такий симпатичний каньйон, річки. Кам'янистий, вимитий. Вау, вид води просто справляє магічне враження, коли ти не сподіваєшся побачити її тут. В найсухішій пустелі планети Земля. І знаєте, за останні пару тижнів я настільки відвик від виду зелені, що тут вона мене просто вражала. Вау, ви бачите, зелена трава, дерева. Там в людей грядки на городах, кукурудза якась росте. Але зараз за кілометр, я думаю, знову почнеться пустеля і це все зникне.
Друге місце виявилось набагато цікавішим, ніж я очікував. Вау, далі цей каньйон став просто фантастичним. Ви подивіться, яка висота. І там внизу все зелене. Спуск до каньйону виявився крутим, але спуститися туди було варто. Чесно, я не знаю, як я завтра буду вибиратися звідси, але моя цікавість виявилася сильнішою. Тут лежить село Ласана, а в ньому давня історична пам'ятка – індіанська фортеця до Колумбового періоду. І саме тут, в Ласані, я вперше відчув, що це одне із тих місць, за якими я й поїхав до Південної Америки. В цей момент тут не було туристів, і наодинці я майже фізично відчув доторк до історії. Хоча історія небагато знає про це поселення, тут настільки атмосферно, що ваша уява мимоволі створює яскраві картинки життя ще тих індіанців, які були задовго до інків. Місце, звісно, дуже мальовниче і затишне, враховуючи, що довкола набагато десятків, а може й сотень кілометрів немає життя. Каньйон захищає місто від сильних вітрів, але з іншого боку, в ті часи, якщо б це місто обступили вороги з усіх боків, то легко його обстрілювати з висоти. Ось тут явно була якась велика зала, можливо, храм. Тут менші кімнати, тут вуличка, прохід. А тут окремий будинок з кількома кімнатами. Ця кімнатка зовсім маленька, я не уявляю, хто би тут жив. Але, можливо, індіанцям тоді і не потрібно було більше. Цікаво, що було в цих малесеньких комірках. Можливо, там зберігали щось, і це виконувало функцію льоху або погреба. Ну, або тварини там жили якісь. А мешкали тут люди народу Атакаменьо, або просто атакамці, ще починаючи з 5 століття, хоча сама фортеця датується 12 століттям. Розмовляли вони мовою кунса, яка зникла зовсім недавно, всередині 20 століття. Зберігся, однак, словник цієї мови. Уявіть, останній носій мови кунса помер якихось 70 років тому. Такі факти мене чомусь особливо зачіпають, і ходячи по цих руїнах, я особливо гостро відчуваю, яке все невічне в цьому світі. Жив тут народ тисячоліттями, будував свою цивілізацію, процвітав, а потім прийшли інші і тепер тут говорять лише іспанською. Ну і я майже впевнений, що так навряд чи буде вічно, що через 1000 чи через 2000 років тут навряд чи буде Чилі і навряд чи буде іспанська мова. А що ви про це думаєте? Ага. Mañana usted me aprieta el candado nomás. Mañana. Cuando se vaya. Okay. ¿Ya? Porque ahora se va a ir.
Сьогодні ночуватиму на території такого ось незвичного місця. Чи то музей, чи то просто реконструкція давнього індіанського житла. Тут ось є старовинна піч, копії будинків, в яких колись жили тутешні люди. І там всередині навіть манекени, які, сподіваюсь, мені не будуть снитися. Там чоловік, там жінка. Це я зустрів тут поруч чоловіка, запитав, де можна намет поставити. Так він каже, заходь сюди, я тобі відчиню, а завтра зранку просто закриєш замок. В тутешньому магазинчику, коли я купував собі вечерю і сніданок, я запитав в жінки, чи є в неї щось, якийсь засіб народний від цих моїх подразнень, опалень сонячних. Вона мені дала гілку алоє. Oh, but it's too much. Ay, este juguito ahí, eso, tiene que echarse ahí. Le corta, le saca las espinas, le abre y le, le pasa ahí. Eso. Y ось ще шматок добрий тепер маю. Ще один день в дорозі, і я дістаюся маленького промислового селища Ольягуе на чилійсько-болівійському кордоні. Це містечко справляє враження повного занедбальства і розрухи, але тут дещо таке є. Наприклад, музей антропології. Дуже несподівано натрапив на нього. Запитую в жіночки, скільки коштує, вона каже, безкоштовно. Ось зараз мені відчиняє. Перетина і бульган Ольягуе. Los dos volcanes están en conjunto. Ahora son más modernos, usan ropa térmica. Antes no, usaban pura ropa helada. En la estación de San Javier. Дуже унікальні експонати тут. Я бачу дитячі велосипеди. Я не розумію, чому воно тут, але це дуже прикольно. Це місце справді для мене дуже колоритне, воно справляє враження пустельного, відрізаного від світу місця. І фактично це є таке гірниче поселення, як я зрозумів зі слів пані в музеї. Тут видобувають якийсь камінь, який потім йде на виготовлення чогось синтетичного. Я не знаю точно чого, тому що не зрозумів. Отже, тут крім залізничних колій, крім залізничної станції, і двох вулиць з такими обшарпаними, напівзанедбаними будинками практично нічого немає. Ну і працює тут персонал цієї гірничої промисловості, яка тут присутня. Я не знаю, це чоловік 50 може. Ну а вимовляється назва цього містечка теж дуже дивно для мене – Ольягуе. І я не здивуюся, якщо це в перекладі означатиме «кінець світу». А ще це край вулканів, їх тут просто безліч довкола. І деякі з них, причому діючі, наприклад, ось цей велетенський, він називається так само Ольягуе. Той, напевно, теж діючий. І вершини майже всіх вулканів покриті снігом. Так, друзі, це була моя остання точка в Чилі. І з наступного випуску я почну відкривати нову для себе країну – екзотичну Болівію. Обіцяю, буде мега цікаво. Бувайте!